Чорноморський флот втікає з Криму, нейтральна Швейцарія готова допомагати Україні і чому? Трагедія на Каховській ГЕС мотивує світ інакше подивитися на росіян. Про це і не тільки говоримо на Вівмедіа з військовим експертом Сергієм Грабським зараз. Генштаб повідомляє, що хороших русських стало ще більше, причому там кількість ліквідованих загарбників в районі там 800-500, тобто цифри щодоби чи маленькі. Якщо я не помиляюся, такі втрати ворог отримував, коли він наступав. Що зараз з ними відбувається? Ви знаєте, так само цікаве спостереження, я сам думав, тому що, в принципі, за класикою жанру, якщо можна так сказати, війська, які знаходяться в обороні, вони несуть менші втрати, ніж ті війська, які наступають. Тому такі цифри трошки є загадковими і не дуже зрозумілими для мене, але можна зробити припущення, що внаслідок того, що відпрацювала наша розвідка, і ми дуже чітко і точно знаємо місця розташування російських сил окупаційних, ми можемо наносити удари, масовані удари для того, щоб зруйнувати їхню спроможність до оборони. І, власне, з цим можна пов'язати такі великі втрати. Нам йдеться не тільки про 800 з лишнім людей, там йдеться про більше ніж десяток танків, якщо не помиляюся, 17 одиниць артилерії, системи залпового вогня і так далі, тому подібне. Тобто це говорить про те, що ми наносимо послідовні методичні удари по розвіданим цілям, і інтенсивність ударів зростає. Ну там можна говорити про десятки за добу різного виду озброєння, в залежності, що називається, який Бог дав день. Що хотіла з вами поговорити, оцей такий нюанс, коли росіяни намагали по своїм же показати свої ж успіхи, нібито знищили леопард, потім виявилося, що це комбайн. Невже росіяни і далі вірять у ці всі історії? І для чого російський генштаб це робить? Для кого? Ну, ви відповіли на своє питання. Вони роблять для внутрішнього споживання. І пропаганда працювала, і зрозуміти, що пропаганда в Росії, спрямована проти України, проти всього цивілізованого світу, процвітала протягом останньої чверті століття щонайменше. Так, ще до Путіна вона вже починала піднімати голову. Тому в неї вірять щонайменше 2, а то й 3 покоління росіян. І, знаєте, в них просто немає іншого вибору. Вони слухають все, що каже телевізор. Вони не мають альтернативної думки, їм так легше. Тому що, знаєте, дуже легко переконати людину, що вона є великою, що вона є найрозумнішою, що вона є найбагатшою, і підтримувати цей тренд людині, не маючи для того жодних підстав, просто говорити про це. Це відбиває критичне мислення у людини. Нащо їй про щось думати, коли їй так сказали, що ми найкращі. І для них, знаєте, правда життя, вона може бути дуже загрозливою. Тому ця пропаганда працює, росіяни робили, роблять і будуть таке робити в подальшому, тому що це сенс їх існування. Мало того, слід розуміти, що російська пропагандистська машина набула просто віртуозної спроможності генерувати пропагандистські меседжі. Просто віртуозно. Вони дійсно фахівці своєї справи. Вони знають і вміють це робити, і тут не треба про це забувати. І навпаки, мій меседж жодним чином не про те, що ми маємо здаватися, нам нема що робити, ми програли інформаційно, ні. Це про те, що нам слід зберігати холодну голову і якби слідувати все ж таки інформаційній гігієні. Тому, повертаючись до того, що ми сказали, так, абсолютно, росіяни будуть використовувати в майбутні такі меседжі, щоб підтримувати високий рівень довіри в своєму суспільстві аж до тих пір, поки не прийде криваве прозріння в росіян. В принципі, росіяни в телеграм-каналах просто кричать про те, що відбувається великий наступ українців, називають різні напрямки, там Запорізька область, Донецька область. Наше Міністерство оборони говорить про те, що в Бахмуті у нас є такі певні досягнення, певні успіхи. Як ви охарактеризуєте нашу лінію фронту? Що зараз відбувається? Ну, знаєте, так, абсолютно, ми зараз з вами дуже обмежені в будь-якій інформації, яка надходить з передової, навіть більше за мовчазною домовленості я не турбую хлопців, які зараз на передовій, для того, щоб не відволікати їх від виконання завдань. Відмічається натомість, і ми бачимо це по зведенням, збільшення інтенсивності бойових зіткнень, збільшення інтенсивності ударів
новими засобами по об'єктах противника. Противник намагається бити у відповідь. Ми так само несемо втрати. На сьогоднішній день ще дуже рано говорити, що власне відбувається. Єдине, що можна сказати, що ми продовжуємо відбивати атаки на Східному фронті. Ми намагаємося там, де можна, покращити наші тактичні положення. Це то, про що можна говорити. І, власне, те, що відбувається під Бахмутом, давайте вже відійдемо від пафосу і перейдемо на реальну ситуацію. Бахмут – це є досить локальна ділянка фронту. Так, вона мала значення, коли противник, намагаючись захопити її, знищував там фактично свої ресурси. Зараз ситуація трошки змінилася, і ми цим скористалися, проводячи контрнаступальні. От там якраз ми проводимо контрнаступальні дії проти противника, витісняючи його з того напрямку і зменшуючи загрозу для наших цивільних містосіл, таких як Константинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. І це надзвичайно важливо. Тому там бої продовжуються, ми маємо певні успіхи, певні просування, але, шановні друзі, треба розуміти наступне, що просування на 600-700 метрів свідчить про колосальне напруження бойових дій в цьому районі. За добу просунутися на пів кілометра – це досить складна справа, і можна собі уявити, який спротив долають наші бійці для того, щоб просунутися на таку відстань. Очевидно, бої запеклі, але не будемо більше про це, аби не просто збережемо тишу. Як це говориться про контрнаступ, контрнаступальні дії, ми всі дізнаємося. Давайте уточнимо ще стосовно Швейцарії, тому що там підтримали реекспорт зброї в Україну. Я нагадаю, що спочатку війни в Україні кілька країн звернулися до Швейцарії з проханням дозволити передачу швейцарської зброї, яка є в їхньому арсеналі, Києву. Німеччина, наприклад, хотіла передати Україні боєприпаси для зенітних установ «Гепард». Проте цього не відбулося. Очевидно, що ще має підтримати і Нижня палата Швейцарії це рішення, але наскільки нам буде ця допомога така колосальна, дієва і важлива? Що ви можете сказати? Люба допомога, яку нам передають наші союзники, в будь-яких обсягах є дієвою, потрібною і колосальною. Знаєте, тут не залежить від того, які обсяги передаються, залежить від того, яку частину від себе вони відривають. І тут ми не можемо забувати про Балтію, в тому числі, яка фактично передала нам практично весь свій бойовий арсенал. Це дуже дорогого варто. Що стосується Швейцарії, якщо Швейцарія все ж таки стане на сторону демократії, цивілізації, здорового глузду, найголовніше, безперечно, таке рішення буде прийнято, що значно посилить наші позиції, значно покращить наше забезпечення і сприятиме інтенсифікації наших наступальних бойових дій на всіх напрямках. Тому нам така допомога конче потрібна. Наші дипломати, я маю надію, невтомно працюють над цим, щоб все ж таки вирішити це питання і переконати швейцарське суспільство в необхідності рятування них самих проти загрози диктаторських режимів. Тому хочу висловити переконання, що здоровий глузд переможе і Швейцарія передасть, вірніше дозволить реекспорт своєго озброєння через треті країни України. Як ви думаєте, на нейтральну Швейцарію вплинуло це терористичний акт росіян стосовно Каховської ГЕС? І чи оці дії, вони підштовхнуть країни демократичного світу більше допомагати Україні у праві відстоювати свою територіальну цілісність та незалежність? Знаєте, так, я глибоко переконаний, що такі дії, такі безглузді з російської точки, з російської сторони дії, вони абсолютно допомагають. Я б волів, щоб ми цього не говорили, але вони допомагають переосмисленню того рівня загрози, який зараз встановлений в тій чи іншій західній країні. І знаєте, якби це боляче не звучало, я ще раз підкреслюю, це велика драма, трагедія, і для нас це проблема на багато років. Все ж таки Росії все складніше і складніше генерувати щось таке подібне на правду, такі напівфейки, що є найбільш такою вичурною і віртуозною пропагандою, і розсилати ці меседжі на інші країни. Тому так, можемо припустити, що в даному випадку фактор Каховки спрацював в цьому сенсі позитивну роль щодо забезпечення України. Пане Сергію, вже є різні версії підриву Каховської ГЕС, зокрема, для чого це росіянам. Але як ви бачите, що вони виграли від того, що створили найбільшу техногенну катастрофу 21-го століття?
Ви знаєте, нічого. Нічого вони не зробили, і тут шукати, я вже довго пробував, я вже два дні намагаюся розібратися, яка може бути навіть потенційна вигода для російських військових це зробити. І, на жаль, мені приходить на думку тільки одна думка, що це був акт терору. Абсолютно свідомий акт терору проти України, проти її мирного населення, ну і, власне, проти населення тої території, яка називається Російська Федерація, тому що за свідченнями навіть наших військових, окупантів навіть не попередили про те, що буде така акція, і багато з них до сих пір сидять на дахах будинків, і ми розуміємо, що фактично ця акція змила всю першу лінію оборони противника на березі Дніпра. Тому намагання знайти що-небудь, якесь там свідоме пояснення, чому це могло бути їм вигідно, я не можу, тому що все впирається, ну, просто в пояснення здорового глузду, що це безглуздо, вибачте. Є ще така версія, що насправді вони просто перестаралися в лапках, що називається, і все в них пішло, як називається, не по плану, що вони мали зовсім інші цілі, задачі і мету. Як ви гадаєте, що це таке було сплановано, щоб ось так от масово? Ми ж розуміємо, що це рішення приймалося в Кремлі, очевидно. Я переконаний, тому що певною мірою я вивчав ці питання, професійно вивчав ці питання, як мінувати, як готувати до підриву. Цей процес був дуже довгий і складний. Противник абсолютно свідомо закладав вибухівку, і повірте мені, для цього існують ціле методички, як це робиться, як відпрацьовується ця схема. Це не може статися випадково. Це не може статися випадково, тому що, ну, знаєте, якщо вдаватися в деталі підготовки, то завжди створюються дві паралельні мережі, так звана вогнева мережа і електрична мережа. І вони під'єднані, їх не можна роз'єднати, їх не можна блокувати, тому що там є специфіка тої вогневої мережі, там є досить специфічна вибухівка, яка називається флегматизований ТЕН, якщо вже в такі деталі вдаватися. Тому не можна говорити, що вони перестаралися, ще раз повторюю, це був абсолютно свідомий крок. Росія діяла так, як вона діє завжди. З таким же успіхом можна сказати, що товариш Сталін свого часу так само перестарався 19 серпня 41-го року, коли підірвав Дніпро ГЕС. Ми маємо практично ідентичні ситуації, тому ще раз наполягаю, це військовий злочин, холоднокровно спланований і виконаний. На вашу думку, якщо ми проаналізуємо російські пабліки, вони вже вважають, що український контрнаступ почався. І отакі дії зупинять українські сили оборони на кілька тижнів, мовляв, вони виграють час. Як ви вважаєте, це нас зупинить? Ну, це так само відверта маячня, і це намагання прикрити те, що вони отримали, той злочин, за яким не існує срок давності. Ну, навіть якщо ми подивимося на карту, чим і де можна зупинити, як можна зупинити наступальні операції, я категорично проти цього контрнаступу, бо це неправильно з військової точки зору. Як можна зупинити наступальні операції Збройних сил України десь на Сході, коли там проводяться операції за сотні кілометрів від місця катастрофи? Як можна зупинити наступальні дії українських сил оборони в Запорізькій і в Донецькій області, які знаходяться на десятки і сотні кілометрів місця катастроф? І, власне, той трикутник, як ми його називали, він, вибачте, був таким тупіком, де, власне, противника не було дуже-дуже багато. Його там було дуже багато, але не дуже-дуже багато. Тому ніхто і не збирався в тому напрямку наступати. І давайте скажемо так, чи знав противник в квітні минулого року, що буде Україна проводити наступальні операції? Ні, аж ніяк не знав, але мінування об'єкту почалося ще в квітні минулого року. Тому це жодним чином не могло зупинити і не може зупинити наш наступ, він продовжується. Ми уважно слідкуємо за всіма новинами. І це так само може служити певним виправданням, з військової точки зору це було доцільно. Ні, це було недоцільно. З військової точки зору це не має абсолютно жодного сенсу. Відомо, хто замінував Каховську ГЕС, хто її підірвав. Це, зокрема, 205-та бригада РФ. В жовтні вони в своєму телеграмі навіть написали цілий допис про те, що вони там зробили. Допис було опубліковано, якщо точно, 21 жовтня 2022 року. Цитую, є підтверджена інформація про мінування нами дамби та її підрив в разі неконтрольованого просування противника.
Як то кажуть, документи, рукописи не горять. Але що вам відомо про цю 205-ту бригаду? Знаєте, абсолютно нічого. Скажу відверто, абсолютно нічого. Для мене вони є всі російськими окупантами, вони можуть називатися по-різному. Кадирівці, пригожинці, Шторм-Зет, ветеран, Газпром, як завгодно. Мотострілецькі, танкові підрозділи. Ця бригада, окрім того, що її пункт дислокації Ставропільський край, мене абсолютно не цікава. Не цікава, тому що, знаєте, жодна приналежність до якоїсь там частини підрозділу Збройних сил, політичної партії, політичного руху не звільняє від відповідальності за вчинення військових злочинів. Тому номер частини не має значення. Злочинці мають бути затримані і притягнуті до відповідальності разом з вищим військово-політичним керівництвом Російської Федерації. Як ви вважаєте, війна перейшла в зовсім іншу фазу? Росія, російські окупанти будуть продовжувати там такі трагедії, як на ГЕС? Ну, ви знаєте, ми мали бути до цього готові, тому що це все елементи того ж самого ланцюга. І Буча, і Ірпінь, і Гостомель, і десятки і сотні наших населених пунктів, включаючи Ізюм, це все елементи того ж самого ланцюга, безперервних військових злочинів. І я повторюю ще раз, Російська Федерація діє так, як діяли її попередники, починаючи з середини 16 століття, можливо, навіть раніше. Вони нічого, абсолютно нічого не змінилося, вони завжди діяли, діють і будуть діяти до самого знищення цього суб'єкту міжнародного права і знищення нашої евентуальної загрози, яка існує не тільки для України, а для всіх сусідів України і сусідів тої Російської Федерації. Тому будуть вони робити те ж саме, я з острахом чекаю, що ми побачимо, коли ми, наприклад, зайдемо в Крим. Я з острахом чекаю, що ми побачимо, коли ми зайдемо в Маріуполь, Бердянськ, десятки і сотні наших міст та сіл. Це буде страшна трагедія, перед якою, ну, скажімо так, гітлерівський нацизм виглядає такими невинними аматорами порівняно з цими виродками. Так, ви знаєте, кожного разу, коли ти бачиш їхні злочини, ти розумієш, що вже, ну, нижче впасти неможливо, пробити ще глибше дно неможливо, але кожного разу вони просто умудряються прибити просто ядро землі. Таке враження. Якщо говорити про події на Росії, то представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов заявив, цитую, «Україна готова розглянути запит про евакуацію цивільного населення з Білгородської області». Як ви до цього ставитеся? Чи це реально і чи це потрібно? Ви знаєте, ну я досить скептично відношуся щодо питання евакуації цивільного населення. Так, ми зобов'язані відповідно до норм міжнародного права забезпечити коридори цивільному населенню. Але знаєте, наскільки ми з вами будемо готові їх приймати тут, тому що давайте не забувати, 75% населення Білгородської області підтримують Путіна. Куди ми їх будемо дівати? Розселяти серед наших людей? Я б цього не робив задля їхньої їхньої безпеки, абсолютно. Тому це на розгляд нашого військово-політичного керівництва, але я досить скептично до цього відношуся. Що стосується, власне, завдань саме і за межами України, вони мають, ну, абсолютно логічне підґрунтя. Це підґрунтя полягає в тому, що ми таким чином, якщо роздивлятися цю картинку з точки зору проведення наступальних операцій, ми діємо на розосередження і відвертання уваги противника, атакуючи його на різних напрямках, використовуючи різні види зброї і вогневих засобів. В тому числі ми атакуємо противника на його територію, адже ніхто не може заборонити країні, що обороняється, виконувати завдання там, де вимагають потреби національної безпеки. В тому числі на території Російської Федерації. Так, нас там нема, і ми маємо бути свідомі цього, але якщо говорити безвідносно, скажімо так, політичного фарбування, хто там бере участь, як вони беруть участь, чи вигідні такі дії Україні, так вони вигідні Україні. Чому? Тому що такими атаками ми розбалансовуємо систему оборони Росії, ми примушуємо їх зосереджувати додаткові ресурси на певних напрямках, ми змушуємо їх відтягувати резерви з тих напрямків, які для нас є потенціально більш важливими. Тут треба бути дуже обережним. Чому, власне? Тому що, якщо ми розглядали такі операції, як такі кінжальні атаки, тобто зайшов, зробив, вийшов,
Це одна справа. Але виявилося, що противник ще більш неспроможний організувати спротив, ніж ми про нього думали. І таким чином ми бачимо ситуацію, коли ну, фактично ті невідомі герої Руської весни, назвемо їх так, мабуть, вони зайшли на ту територію, очікуючи якісь спротиви, готуючи шляхи евакуації. Тут, бачите, вже стоїть питання, ми, мабуть, тут залишимося, давайте евакуюємо цивільне населення. Тобто я не перестаю дивуватися, як наш сусід нас дивує у самих абсолютно непередбачуваних ситуаціях, зокрема такої, як тут з Білгородщини. Тобто Росія виявилася не готовою, неспроможною видавити невелику групу повстанців за межі своєї території. Вони не спроможні організувати якісь свідомі бойові дії на цьому напрямку для того, щоб ну, швидко і ефективно усунути цю загрозу. Натомість вони перейшли до своїх абсолютно традиційних дій, тобто знищення всього, що можна знищити, незважаючи на те, що там знаходиться їхнє цивільне населення, знаходяться їхні платники податків. Ну, по суті, ми не можемо серйозно ставити слова Пригожина і їх аналізувати, але він, наприклад, висловив думку, що Росія навіть може вдарити по території Білгородської області тактичною ядерною зброєю. Ну, ви знаєте, в мене завжди було дуже скептичне ставлення щодо можливості Росії використовувати ядерну зброю взагалі. Ну, але знаєте, після того, як вони копали окопи в Чорнобильському лісі, після того, як вони підірвали Каховську дамбу, яка не мала жодного військового сенсу, ну, дивуватися, що вони можуть застосувати ядерну зброю, якщо вони зможуть її застосувати по своїй території, виходячи з відомої російської парадігми «бий своїх, щоб чужі боялися», ну, ми не можемо виключити 100% цю абсолютно психіатричну, скажімо так, діагностичну ситуацію, але я все ж таки переконаний, що світова спільнота до цього не допустить. Просто не допустить. Якщо ми говоримо про РДК та Легіон Свободи, вони звернулися і до кримчан, що чекайте, ми допоможемо Україні повернути своє, бо Крим – це Україна. Як ви оцінюєте це звернення і чи взагалі воно має сенс? Ну, воно має сенс. Ви знаєте, просто тут вже залежить від рівня медійності тої чи іншої військової структури. І якщо зараз на, скажімо так, гребені медійної уваги знаходяться РДК та Легіон Вільна Росія, Свободна Росія, то безперечно вони можуть робити такі заяви. Але ж давайте не забувайте, що сотні і сотні інших добровольців з інших країн так само стоять в лавах пліч-о-пліч нашими бійцями. Так само це можна сказати і про наших польських братів, можна сказати про наших американських, шведських, колумбійських братів. До речі, я зустрів одного вчора на вокзалі добровольця з Колумбії. Тому це можливо і ці слова мають абсолютно практичне підґрунтя. І саме на це ми працюємо зараз для того, щоб здобути перемогу в цій кампанії. Я ще раз підкреслюю, навряд чи ми закінчимо війну однією кампанією, але те, що ми можемо здобути перемогу на певному напрямку, це абсолютно реальний результат, який слід очікувати. Тобто, чисто теоретично, ми можемо побачити відео від РДК та Легіону Свободи вже з території Кримського півострову, а не тільки з Білгородщини. Ну, власне, я б волів, звісно, робити сам відео з тих напрямків, але якщо хлопці прийдуть туди раніше, ми будемо тільки радіти. Адже вони знають і вони підтримують ту ідею, що вкрадене не може принести користі і вкрадене треба повернути. Інститут вивчення війни подає інформацію, що Чорноморський флот починає перебазовуватися з Криму і рухається в бік Новоросійська. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? З тим, що в них проблеми з логістикою? Чи таки насправді вони побоюються, що українські сили оборони зайдуть в Крим? Ну, ви знаєте, не обов'язково заходити в Крим, щоб знищити, власне, російський Чорноморський флот. Як тільки нам вдасться вийти на узбережжя Азовського моря, ну, треба розуміти, що Крим апріорі стає таким, знаєте, полігоном для відпрацювання точності, влучності і ефективності дій наших вогневих засобів. Там можна робити все, що завгодно, і Росія вже показала, що вона не спроможна буде організувати оборону і відбивати масовані атаки як хаймерсів, так і більш далекобійних засобів ураження. Вони не спроможні будуть протистояти нашим морським дронам.
які так само показали свою надзвичайно високу ефективність. Тому ми говоримо про те, що росіяни, і я ніколи не казав, що вони всі дурні, не мають якихось певних знань, вони цілком свідомо розуміють всі наслідки того, що може відбутися, і зараз роблять все можливе, щоб перетягнути хоча б частину флоту. Я маю великі сумніви, що вони мають достатньо місця для того, щоб розмістити весь флот на цій території, на територію вже Російської Федерації безпосередньо. Пане Сергію, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу, був з нами на зв'язку. Дякуємо, слава Україні! Дякую вам, героям слава, всього найкращого.